Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». За вами Анна Грабанчук. Наразі говоримо про те, як держава підтримує ВІЛ-інфікованих. Сьогодні в наших гостях Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ, та Марія Гудова, медична директорка комунального підприємства Дніпропетровський обласний медичний центр соціально значущих хвороб Дніпропетровської обласної ради. Я вас вітаю. Ну що ж, пані Марія, почнемо з вас. Вам слово. Чи є якісь цифри взагалі? Скільки, як багато ВІЛ-інфікованих людьми зі СПІД? Ну, на сьогоднішній день Україна, на жаль, залишається однією з тих країн в світі, в яких продовжує виявлятися нові випадки ВІЛ-інфекції. Дніпропетровська область на тлі середніх показників України є лідером. Наші показники, на жаль, вони перевищують майже втричі всі показники, середні показники по Україні. Тобто розповсюдженість, захворюваність та летальність від ВІЛ-інфекції, від СНІДу, вона у 2,5 в 3 рази перевищує середнє по Україні. І, на жаль, така статистика у нас є невтішна, але є певні досягнення у вигляді лікування, тому найголовніше – це проводити лікування. З чим ви пов'язуєте таку погану статистику? Ну, дивіться, з одного боку, статистика, вона найвища в Україні, найгірша в Україні, але з іншого боку, ми вважаємо, що вся процедура виявлення у нас в Дніпропетровській області, вона поставлена на потік, і мережа закладів дуже розгалужена, і дуже добре проводиться тестування і своєчасне виявлення ВІЛ-інфікованих. Тому, з одного боку, статистика невтішна, тому що і певні соціально-економічні проблеми у людей, і область велика, вона промислова, сюди їдуть дуже багато людей працювати, дуже висока міграція, яка теж впливає на ці показники. Але і система виявлення у нас також дуже добре працює, тому такі показники вони і мають місце. Як лікується ВІЛ та СНІД, та чи є прогрес у лікуванні, тенденції хороші? На сьогоднішній день лікування ВІЛ-інфекції – це антиретровірусна терапія. ВІЛ-інфекція на сьогодні вже є звичайним хронічним захворюванням, от як, наприклад, гіпертонічна хвороба або ішемічна хвороба серця. І є відповідні медикаменти, антиретровірусні препарати, які потрібно пацієнтові приймати пожиттєво. Звичайно, це досить важко, але у нас є помічники, це різноманітні неурядові організації, соціальні працівники, які допомагають нашим пацієнтам дотримуватись певного графіку, певного режиму. От. І на сьогоднішній день вже таким прогресом, можна сказати, є, що раніше пацієнти вимушені були приймати медикаменти кожен окремо в одній таблетці, припустимо, 5, 6, 7 таблеток на день. На сьогодні вся комбінована антиретровірусна терапія, яка визначається з 3 груп антиретровірусних препаратів, вона є в одній таблетці. Тобто пацієнтові достатньо один раз на добу прийняти одну таблетку, запити її водою. Певні види, більшість антиретровірусних препаратів, вони приймаються незалежно від прийому їжі навіть. Тобто пацієнт обирає для себе зручний режим і одну таблетку приймає щоденно. Про вакцину досі не йде мова. Ну, наразі про вакцину ми не можемо казати. Ці всі розробки знаходяться на етапі клінічних випробувань у зарубіжних країнах. Як вакцина, так і препарати, які ін'єкційно вводяться один раз на місяць або там кожного місяця. Наразі це лише клінічні розробки або препарати, які використовуються, наприклад, у Сполучених Штатах Америки. Навіть на базі нашої країни не проводяться такі дослідження, щоб ми могли сказати, що так, ми там будемо через пару років їх використовувати. Поки ще ні. Якщо людина хоче зробити тест на ВІЛ, куди їй звернутися, де краще зробити, де це зробити анонімно, і якщо у разі цей тест виявляється позитивним, які її дії мають бути, аби себе захистити?
Ну, тестування на ВІЛ – це найперше, це перший шлях до одужання, тому що знання свого власного ВІЛ-статусу – це вже 50%, навіть 70% до кроку з одужання. Тестування людина може пройти у свого сімейного лікаря швидкими тестами або в будь-якому лікувальному закладі, коли людина потрапляє на лікування, наприклад, стаціонарний лікар побачить, що у людини є якісь супутні захворювання, на підставі яких можна запідозрити, що в людини є ВІЛ-інфекція. Або в центрах СНІДу або кабінетах довіра. Наразі кабінети довіра продовжують існувати на базі лікувальних закладів майже на всіх адміністративних територіях нашої області. У нас найрозгалуженіша мережа цих кабінетів, на базі яких проводиться як тестування на ВІЛ-інфекцію, так і лікування антиретровірусними препаратами пацієнта. І всі лікарі у нас в області знають, що якщо ВІЛ-інфекція у пацієнта виявлена, то його потрібно скерувати. Його скеровують лікарі до лікарів-інфекціоністів сайтів АРТ, де вони надалі продовжують таке лікування. Як люди можуть заразитися ВІЛ-інфекцією? Шляхи інфікування, по-перше, це статевий шлях. Він в нашій області, як і в усій Україні, превалює. Це 65-70% від всіх вперше виявлених пацієнтів у нас. По-друге, це парентеральний шлях. І третій шлях – це від матері до дитини. Але якщо вагітна жінка приймає антиретровірусну терапію, то ризик інфікування мінімальний, він майже відсутній. Чи допомагають контрацептиви захиститися від ВІЛу? Контрацептиви, так, звичайно, допомагають, але ще важливим кроком, важливим моментом є те, що якщо ВІЛ-інфікована людина приймає антиретровірусну терапію, і ця терапія є ефективна, вірус в крові ВІЛ-інфікованої особи не розмножується, і, відповідно, ризик майже відсутній інфікувати свого статевого партнера. Чи можна заразитися ВІЛ-інфекцією так через шляхи альтернативних різних видів статевих стосунків? Так, існують ризики, але у будь-якому випадку необхідно використовувати контрацептиви, або є у нас вже протягом 2-3 років такі профілактичні засоби, як доконтактна профілактика. Коли людина, знаючи, що буде ризикована поведінка, статева поведінка, вона приймає одну таблетку антиретровірусного препарату по тим чи іншим режимам, і ризик інфікування також знижується. Це все розказує лікар-інфекціоніст, до якого людині потрібно звернутися за цією профілактикою. І давайте нагадаємо, що якщо сидиш поруч біля такої людини, так, яка ВІЛ-інфікована, то це не спосіб. Ні, звичайно, це застарілі стереотипи. ВІЛ не передається ні через поцілунки, ні через дружбу. ВІЛ передається лише статевим незахищеним шляхом, парентеральним шляхом при вживанні наркотичних засобів одним і тим самим шприцем. І ризики знижуються максимально, якщо навіть ВІЛ-інфікована людина ризикує таку поведінку, але вона повинна приймати антиретровірусні препарати, ризики знижуються максимально. Які от найчастіші шляхи зараження ВІЛ-інфекцією? Ну, там, наприклад, є такий в суспільстві стереотип, що це там наркозалежні. Які групи? Так, такі стереотипи існують, але я вже казала, статевий шлях він превалює, і статевим шляхом живе все населення, і статевий шлях він не обов'язково повинен бути у людини, яка там споживає наркотики або практикує незахищений секс, там якийсь комерційний чи щось інше. Тобто кожна людина, яка має статеве життя, вона повинна пам'ятати про те, що є контрацепція. Необхідно пам'ятати про ВІЛ-інфекцію, і статевий шлях наразі він може бути ризикованим, якщо його практикувати незахищеним. Дякую вам, пані Наталія. Як держава підтримує ВІЛ-інфікованих, ми знаємо, що з квітня цього року є зміни. Що це за зміни? У нас є пакет для людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією, і це пакет, який має назву «Діагностика, лікування та супровід осіб з ВІЛ та підозрою на ВІЛ».
Що передбачає цей пакет? Він передбачає для людини тестування на вірус імунодефіциту людини, проведення необхідних досліджень. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, вірусне навантаження ВІЛ в плазмі крові. Всі аналізи крові, які потребує цей пацієнт, вони є в межах цього пакету і вони для пацієнта безоплатні. Далі призначення антиретровірусної терапії, як вже казали. Також проводиться скринінг на поширені психічні розлади. І якщо ця людина вона потребує стаціонарного лікування, то за направленням лікаря скеровується на цю послугу безоплатно в межах програми медичних гарантій в заклади, які мають договір на стаціонарне лікування. І я хочу сказати, що в нашій області 42 заклади надають допомогу за цим пакетом. В різних регіонах є, і в Кривому Розі, і в Нікополі, в Павлограді. На сайті Нацслужби здоров'я України можна знайти 21 пакет діагностика, лікування та супровід осіб з ВІЛ і подивитися, які заклади мають такий договір в нашій області. У Дніпрі саме 10 таких закладів, це все державні заклади охорони здоров'я. І я хочу сказати, що з 1 січня цього року заклади вже отримали 56 мільйонів гривень. Саме заклади Дніпропетровської області отримали 56 мільйонів гривень для надання допомоги хворим з ВІЛ. І, як вже казали, саме перше і саме головне – це можна звернутися до свого сімейного лікаря, з яким укладено декларацію для того, щоб пройти таке безоплатне тестування. І я знаю статистику таку, що щорічно в Україні майже 2,5 мільйони людей проходять тестування на ВІЛ, але все одно у нас що третій інфікований, він залишається за межами медичного нагляду. І це, це така стигма, яка у нас є вже багато років, що такий пацієнт, він небезпечний для оточуючих, і люди не звертаються до лікарів, тому що вони не розуміються про цю хворобу, і вони вважають, що все, там хтось вважає, що життя закінчилося. Коли людина чує такий діагноз ВІЛ, для нього це завжди стрес, тому що, як було там наприкінці минулого століття, казали, що це там чума 20-го століття. Але це вже не так, завдяки тому, що медицина розвивається, люди, які інфіковані ВІЛ, вони не обов'язково перейдуть до цієї термінальної стадії СНІД, від якої є летальність. Якщо своєчасно розпочати лікування, так, це лікування пожиттєве, але людина стає безпечною і вона живе повноцінним життям. Тож, якщо є сумніви, якщо є якась там підозра, краще все ж таки звернутися і пройти тестування, щоб надалі вже розуміти, як жити далі. Серед тих 10 закладів, так, які є в Дніпрі, з якою НСЗУ уклали договір, я так розумію, що є підприємство, так, Дніпропетровський обласний центр соціально значущих хвороб теж він є, правильно? Так. Да. Так. І все ж, останнє питання, пані Марія, до вас.
Що б ви хотіли побажати тим людям, які дізналися, що в них от такий діагноз? Адже моральна складова теж дуже важлива. І що б ви порадили робити рідним таких людей? Адже от з медичної точки зору, наскільки все ж важлива підтримка рідних в такій так, ситуації? Звичайно. Ситуації бувають різні, але, по-перше, я хочу сказати, що, будь ласка, тестуйтесь, якщо своєчасно пройти тестування та на ранньому етапі виявити ВІЛ-інфекцію, вона лікується, лікування безкоштовне. Так, воно є тривалим, але воно ефективне. Вірус перестає розмножуватись, людина може жити повноцінним життям, народжувати здорових дітей, мати нормальні статеві стосунки з партнерами і продовжувати працювати, як і завжди. А близьким людям я, мабуть, хотіла б сказати, що, будь ласка, старайтесь підтримувати таких людей в тому плані, що зараз дуже складний період. Пандемія, вона вносить корективи в кожне життя із нас. І забувати про те, що є якісь ще загрозливі хвороби і загрозливі стани, окрім коронавірусної інфекції, не потрібно. Тому що якщо не лікуватися, то також можна померти. Але лікування є, і воно ефективне, і його потрібно приймати, і життя буде таким яскравим, як і завжди. Але все ж не можу не запитати, от ви сказали про коронавірус. Якщо ВІЛ-інфікована людина захворіє на коронавірус, наскільки це небезпечно для неї? Можу сказати, що окрема статистика, вона в рамках статистичних даних, вона не збирається, але ми кожному своєму пацієнтові ВІЛ-інфікованому пропонуємо вакцинуватись. І хочу сказати, що наша група пацієнтів, вона, ми бачимо, що вона є найвідповідальнішою, тому що люди розуміють, що є ризики певні, і більш за всіх інших пацієнтів проходять вакцинацію. Тому сказати, що на фоні імунодефіциту важкого, ну, це взагалі протипоказання можуть бути по національному календарю важкий імунодефіцит щодо будь-якої вакцинації. Але ті пацієнти, в яких імунодефіцит не важкий або його немає, вони проходять вакцинацію і до лікарень вони попадають дуже рідко. Ось так. Дякую вам сьогодні, що про це поговорили. Я нагадую, що в наших гостях була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ, та Марія Гудова, медична директорка комунального підприємства Дніпропетровський обласний медичний центр соціально значущих хвороб Дніпропетровської обласної ради. Говорили про те, як держава підтримує ВІЛ-інфікованих та про ВІЛ-інфекцію, чим вона відрізняється від СНІДу, та про лікування, про різницю, про статистику. Я також хочу нагадати, що якщо ви хочете до нас долучитися, запропонувати ваші теми або запитати, написати якесь питання, яке вас цікавить, долучайтеся на екрані. Ви наразі бачите наші соціальні мережі, наш телефон прес-центру. Дзвоніть та пишіть нам в соціальних мережах, знаходьте дописи прес-центру, прямо в коментарях пишіть. Все, що вас цікавить, ми обов'язково запитаємо та про це розкажемо. З вами була Анна Гарбунчук. Дякую за увагу.